Вітаю ми з України. Традиційно на відкритому новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Наша команда веде боротьбу на інформаційному фронті, аби ви отримували достовірну та перевірену інформацію. Сьогодні 36-та доба війни Росії проти України. Ми мужньо боремося і обов'язково переможемо. Далі про головні події на цю годину. Сьогодні, 31 березня, ворожі ракети знищили склади з паливом та адмінбудівлю військової частини на Дніпропетровщині. Це сталося десь о 10-й. Внаслідок атаки загинули дві людини, ще п'ятеро тяжко травмовані. Їх ушпиталили. Не був спокійний і вечір 30 березня. З боку Херсонщини російські окупанти вперше обстріляли Апостолове. Але за інформацією міського голови Андрія Оси, на ранок 31 березня вони вже відновили лінію електропередач, пошкоджену внаслідок удару, і запустили насосно-фільтрувальну станцію. Крім того, вчора ворог обстріляв ракетами Дніпро та Новомосковськ. У Дніпрі влучили в нафтобазу. Там сильних руйнувань зазнали будівля і ємності для зберігання паливно-мастильних матеріалів. Також пошкоджена автозаправка, яка знаходилася поблизу. Там пошкоджена також будівля значно та ємності двох бензовозів. Внаслідок цього також стався витік палива, але рятувальники оперативно ліквідували даний витік. Все вже під контролем. В Новомосковську також ракета влучила в один із об'єктів. На щастя, загоряння не сталося, і в двох випадках у нас немає ні загиблих, ні постраждалих. За фактами цих обстрілів Дніпропетровська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Про це повідомили у прес-службі відомства. Наразі на місці події проводять слідчі дії, працюють правоохоронці та рятувальники. Прокурори вживають всіх можливих заходів, аби документувати воєнні злочини Збройних сил Росії. Якщо ви стали свідком такого злодіяння, фіксуйте докази та надсилайте на warcrimes.gov.ua. Понад 20 тисяч за добу. Стільки заявок про зруйноване майно вже оформили українці у застосунку Дія. Від учора кожен, хто через війну втратив будинок, квартиру або садибу, може заповнити анкету на відшкодування збитків. Нагадаємо, для цього необхідно зробити кілька кроків. Оновити Дію, у розділі «Послуги» обрати повідомлення про пошкоджене майно, далі заповнити форму. Вказати прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, телефон та дані про пошкоджений об'єкт. Після реєстрації надійде інформація про початок процедури оцінки. Потім уряд визначить компенсацію, яку виплатять після перемоги України. Накладати джгути або робити серцеву легеневу реанімацію тепер буде набагато легше. В Україні запустили додаток з надання першої домедичної допомоги «Tactic Med Aid». У ньому зібрані прості інструкції, як діяти до приїзду лікарів. Застосунок доступний користувачам систем iOS та Android і працює навіть за відсутності інтернету. Ще один застосунок запустила в Україні в Telegram. Це чат-бот «Собака Evacuation 2022-бот» та сайт підтримки для людей, які хочуть виїхати із зон бойових дій або отримати екстрену допомогу. Щоб скористатися послугою, необхідно знайти бот у Telegram-пошуці і натиснути «Старт». Потім кнопки «Підтвердіть свій номер» і «Share» та обрати послуги, яка потрібна. Евакуація або гуманітарна чи медична допомога. Крім цього, існує і сайт підтримки. Там можна використовувати не тільки інструменти чат-бота, але й звичайні телефонні лінії. Лише в перший день роботи до сервісу надійшло понад 600 звернень від українців. У Дніпрі створили шелтер на базі автошколи. Він на час війни став прихистком для людей, яким вдалося вирватися з пекла війни. Переселенці втомлені і схвильовані. Аби люди мали спокій і комфорт, волонтери вже більш ніж місяць працюють, не покладаючи рук. Про людей, які роблять цей світ краще, Анастасія Вільхова далі. Себе чувствується в безпеці, тут і бабашить. В Харкові. Ми робили відкритку воєнну. Я написала пісню там, один куплет. Ой, у Лузі червона калина покрилася. І свої теж пожелання, тільки я їх уже забула. Софійці 8 років. Разом зі своєю мамою, бабусею, молодшим братиком та сестричкою були вимушені евакуюватися із Харкова на початку березня. І таких, як Софія, чиє дитинство крадуть російські окупанти, в шелтері 15-ро. Пережити побачене і почути їм допомагають психологи. А можна мені вибрати? Звісно, будеш діти. Я отакого. Хорошо. Що ти робиш? Я отакого. Так, тепер істочку.
Дитячі душі намагаються лікувати арт-терапією. Малюють квіти, листівки та ліплять поробки для захисників. За три неділі чергувань діти, вони теплішають, вони з цікавістю відносяться до занять, малюють, грають. Ось, так що ну, ми можемо бути корисними, щоб життя переможе. Зменшити біль фізичний та допомогти розслабитися – така задача у Дмитра. Він масажист і тут волонтерить вже місяць. Саме за масажним столом сьогодні може принести найбільше користі Україні, каже хлопець. У некоторых тяжелая дорога в Днепр, опять же, некоторые идут с Харькова, с Мариуполя, люди много провели времени в подвалах, люди сидели по бомбоубежищам на досках, на лавочках, спали на непонятно чем, на полу, у многих болят спины. Прихисток на базі автошколи. Її власник Євген Коваленко разом з однодумцями почав облаштовувати місця для переселенців з першого дня війни. Мы предоставляем им жилье, где можно будет поспать. У нас кровати, матраси, карімати. У нас мы установили душевые кабины. У нас есть трехразовое питание горячее, привозят нам утром, в обед и вечером. Мы предоставляем медикаменты, мы предоставляем всю необходимую гигиену и препараты лекарственные. Щодня волонтери шелтера обробляють з півсотні нових заявок. Більшість переселенців залишається тут і їхати з Дніпра не збирається. Якщо бажаєте стати волонтерами шелтера, телефонуйте за номером 067-224-76-76. Зараз потрібні і руки, і харчі. Об'єднуємось і перемагаємо. Наснаги та витримки вам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». А далі інформація для родин з дітьми, які постраждали через російську агресію та потребують фінансової підтримки. Програму грошової допомоги розпочинають ЮНІСЕФ у співпраці із Міністерством соцполітики. На виплати можуть розраховувати сім'ї, які мають троє і більше дітей до 18 років і в яких принаймні одна дитина не досягла дворічного віку. Ця програма також розповсюджується на родини, де двоє та більше дітей, серед яких є дитина з інвалідністю. Заявки потрібно подавати на сайті register.unicef.org. Щомісячна допомога – 2200 гривень на кожного члена родини, але не більш ніж 5 людям. Гроші виплатять зразу за 3 місяці. А у Дніпрі стартують громадські роботи для містян та переселенців. Люди працюватимуть як в офісі, так і просто неба. Зокрема, архівуватимуть документи, вноситимуть відомості до баз даних, займатимуться благоустроєм парків та зон відпочинку. У міській інспекції з питань праці зазначили, за роботу працівники отримуватимуть мінімальну заробітну плату – 6,5 тисяч гривень. Вакансії є у Центральному, Правобережному та Лівобережному управлінні соцзахисту, а ще на комунальному підприємстві «Молодіжне творче об'єднання». Ті, хто знаходяться в пошуку роботи, можуть звертатися до міського центру зайнятості або за телефоном 068-357-96-91. Строк, на який укладають зазначені договори, це з 1 квітня по 30 червня 2022 року. Хто має право скористуватися цією нагодою та прийняти участь у виконанні цих громадських робіт? Це здійснено для того, що оскільки в місті є безробітні особи, є в місті особи, які втратили дохід в зв'язку з цими событиями, що мають місце, а також особи, які зареєстровані у центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, вони всі мають право скористуватися такою нагодою, прийняти участь у виконанні громадських робіт. Не ховався за чужими спинами та любив Україну. У Дніпрі провели в останню путь командира танкового взводу старшого лейтенанта Владислава Подобного. З першого дня війни хлопець захищав країну від російських окупантів і загинув у бою на Чернігівщині. Друзі хлопця згадують, він був хоробрим та не боявся висловлювати власну думку. Президент Володимир Зеленський нагородив Владислава орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Дуже хотів бути військовим. Дуже хотів, щоб батьки ним пишалися. Навчався в Академії сухопутних військ у місті Львові, закінчив її, брав участь у бойових діях в АТО. Він ніколи не ховався ні за чиї спини, в нього є нагороди, які говорять про його відвагу, про його мужність.
Ще з одним героєм попрощалися в Нікополі. 25 березня, захищаючи незалежність України, загинув старший солдат 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка, 34-річний Артем Поночовний. Попрощалися з українським захисником у храмі святого праведного Петра Калнишевського. Проводжали героя в останню путь друзі та близькі. Дівчинка – це близька подруга моєї жінки. Вони в цей день в 6 утра обговорювали. Подали заявление, он рапорт подал командиру на то, что они будут расписываться. Ну, они были в отношениях долго, то есть и этот. Вот. И там через час-два командир позвонил и сказал, что его нет. Очень хороший, добрый, отзывчивый. Патриот своей страны. Поки одні віддають життя, захищаючи країну, інші займаються бандитизмом і нападають на захисників. На Дніпропетровщині Служба безпеки України знешкодила злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців та погрожувало бійцям територіальної оборони. Зловмисники вимагали з підприємців гроші під виглядом збору волонтерської допомоги. У разі відмови погрожували фізичною розправою. Крім того, учасники банди здійснили напад на одного з керівників місцевої тероборони, який завадив незаконному перевезенню через блокпости, зброї та боєприпасів угруповання. Трьом затриманим слідчі СБУ повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Їм обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Я там оскорбил человека, военнослужащего. Я хочу непосредственно перед ним извиниться за то, что я его ударил и оскорбил. И, соответственно, извиниться перед всеми военными, которые есть в нашей Украине. Слава Украине и слава ЗСУ. Хочу попросить прощения у человека, военнослужащего, которого я видел на днях. Я хочу попросить искренне прощения у всех військовослужбовців, которые нас защищают. 38 гектарів випаленої землі внаслідок 25 пожеж, що сталися лише за вчорашній день. Це результат прибирання місцевих мешканців Дніпровського, Кам'янського, Криворізького, Новомосковського, Нікопольського, Павлоградського та Синельниківського районів. Люди спалюють сухостій, а разом з ним – ліси, будинки і тварин. Надзвичайники кажуть, гасити важко, бо тримається суха погода, тому трава та чагарники швидко спалахують, а вітер стрімко розносить полум'я. ДСНСники вкотре наголошують, спалювання трави шкодить природі і призводять до загибелі тварин. Тому прохають жителів області бути відповідальними та згадати, що сили рятувальників зараз потрібні в інших місцях. У гарячих регіонах, де вони допомагають колегам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. У Дніпрі в одній зі шкіл відкрилась фабрика з виготовлення кікімор. Освітяни плетуть власноруч, навчають і колег з інших навчальних закладів. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Ось так із клаптиків тканини виплітається кікімора. Створюють такі маскувальні сітки вчителі однієї зі шкіл Дніпра. Ба більше, ще й навчають цьому інших. Відтак, на базі школи вже створили цілу фабрику. Ми зібрали на базі нашої школи освітян. Я б сказала, це ціла армія освітян. До цього заходу долучаються і дитячі садочки, і школи. Сюди приходять люди, які можуть, хочуть і не можуть по-інакшому. Тобто, а ми ставимо перед собою задачу – навчити, показати, зуміти, допомогти, і бо інакше не можемо. До створення кікімор разом зі своїми колегами долучилася і вчителька Оксана Негрєєва. Каже, у їхній школі також плетуть сітки. Однак на майстер-клас завітали за новими навичками. Саме на цьому майстер-класі є велика кількість різноманітних видів кікімор. Ми володіємо, як би то сказав, мистецтвом плетіння одного виду, але можна залучати інші. Тому, звичайно, хочеться отримати знання для того, щоб зробити ще більше і якомога різноманітних. Нещодавно новоспечена освітянська фабрика «Кікімор» отримала замовлення від волонтерів. Маскувальні халати передадуть українським захисникам на передову. Плащ фіксується, на шиї він зав'язується, він фіксується на поясі, є теж ось зав'язка, бачите? Чому робиться на зав'язках? На зав'язках. Тому що хлопці в бронежилетах, треба об'єм враховувати, тому це все підв'язується. Так, і ось дивіться, в такому стані з капюшоном, тобто його, він великий. Усі маскувальні сітки відправляють на фронт, аби наші військові були більш захищеними та пришвидшили перемогу. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.
все заради перемоги. Наш сюжет про дніпровську родину, яка власний бізнес переорієнтувала на українську армію. У мирний час подружжя Урхових шило торбинки, а тепер виробляє сумки для бійців. А ще розробили для всіх бажаючих практичні шопери. Левову частку грошей від продажу переводять ЗСУ. Ось такий от кусочок України синьо-жовтий буде непосередньо постійно з вами. Стібок за стібком, і в руках пані Олени народжується нова сумка. Жінка шиє шопери – місткі, цупкі, непромокальні. Вони і вдала альтернатива пластиковим пакетам, і трендові. Починається шопер з викрійки. З цим швачці допомагає чоловік Ігор. Вирізали ми передню, задню стінку, тепер боковину ми ріжемо. Вона така длинненька у нас. Ткань очень плотная, водоотталкивающая, поэтому изделие не намокает. Далі клаптики зшивають. Олена каже, на все про все не більше години. Потім підшивають підкладку, аби торбинка тримала форму. Далі – ручки. І останній штрих. Карабін, ми його тут фіксуємо отак от на ручки. Для чого він потрібен? Для того, щоб удобно не потеряти ні ключі, там якісь інші цінні речі, там наушники ті ж. Патріотичні шопери – це не єдині вироби, які шиє родина Урхових. У мирному житті чоловік і дружина займалися сімейним бізнесом. Під брендом «Мобі Бек» шили шкіряні сумки, гаманці, футляри для окулярів. Війна призупинила їхній бізнес. Та подружжя вирішили свої вміння спрямувати на благо українських військових. Спершу виготовили устілки для бійців, аби тим в холод було тепло. Потім передали на передову розвантаження. Щоб це... как-то помогло им освободить их руки, быть более свободными. Оно одевается очень легко, просто. Вот таким вот образом. Вот. Все регулируется, высота, ширина. Здесь карманы и здесь опять-таки все водоотталкивающее. Даже в эту погоду, когда был снег, когда сейчас дождь, это не грозит ничего абсолютно. Все их документы, все всегда защищено. Зараз матеріалу для подальшої роботи залишилось обмаль. Тканину та фурнітуру купували в Харкові. Зараз той цех розбомбили російські окупанти. Тож із тканини, що мають, вирішили шити шопери. Ну, вроді б думали, кому потрібні сумки, кому потрібні ці шопери. Ну, как бы, и мы даже в какой-то момент обесценили вот свой труд. За две недели было продано 10 штук, и 4 тысячи ушло на помощь нашей армии і нашим біженцям. Коштує патріотичний шопер 650 гривень. Його та ще багато інших товарів ви можете придбати на сторінці бренду в Instagram або за номером, що бачите на своїх екранах. Виручені кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам. Тому що ми хочемо побідити. Ми віримо в нашу побіду, ми к ній йдемо таким образом, яким ми можемо їм допомогти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Не вандалізм, а стріт-арт на підтримку України та Збройних сил. Відомий у Кам'янському стріт-арт-художник і автор впізнаваних муралів Тімо Левін вирішив по-своєму висловити своє ставлення до російської агресії. До вторгнення ворога Тімо малював переважно реалістичні українські образи. Нині митець зображує символи Київської Русі та Незалежної України. Зокрема, малює на міських будинках тризуб. Каже, таким чином хоче підтримати бойовий дух українських воїнів та пересічних містян. Велике прохання, виходьте на вулиці, робіть нові круті арти. Хто може, продавайте їх та перекидайте гроші на ЗСУ у підтримку армії та України. У Дніпрі на експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві виготовляють протези для інвалідів. Усе безкоштовно. Кажуть, з початку війни в Україні роботи побільшало. Зараз звертаються люди не тільки з Дніпропетровської області, а й з інших регіонів. Про будні підприємства – далі в сюжеті. Цьогоріч протезно-ортопедичному підприємству у Дніпрі виповнюється 75 років. Саме стільки воно допомагає пацієнтам, які втратили кінцівки. Тут виготовляють протези за індивідуальними розмірами, супроводжують пацієнтів і вчать їх заново ходити. Усе це державним коштом. На сьогоднішній день у нас єдине підприємство, знаходящееся в прифронтових областях, маючи стаціонар, первичного обслуживания, то есть первичного обращения, куда человек, попавший в определенную ситуацию, может обратиться и где ему окажут высококвалифицированную профильную помощь. Аби отримати
Зняти протез ноги або руки знадобиться довідка про інвалідність. Далі людина звертається на підприємство. Там консультація лікаря, а потім заміри для виготовлення протезу. Ізготовлюємо протези ніжних кінечностей, підрозуміють собою бедра, галіня, також ортопедичні сапожки, це при ампутації часті стопи. При ампутації вище коліна, тобто протез бедра, такий от примірочний протез. А ще тут безкоштовно виготовляють ортопедичне взуття та ортези. Це тимчасовий виріб, який використовують при пологових травмах. Таким образом фіксується на грудній клітці полукорсет, влаживається верхня конечность, верхняя крышка еще не доработана, то есть вот сверху будет прикрывать для того, чтобы ручка не травмировалась липучками. Кожен пацієнт, який потребує протезування кінцівок, спочатку потрапляє у стаціонар. Тут триразове харчування, консультації та заняття з реабілітологом. Подимаємо 4-6 разів спокійненько, точно так же ножку з протезом. Вже втретє проходить реабілітацію на підприємстві «Тигран Тоноян». Декілька років тому через цукровий діабет чоловік втратив праву ногу. За 3 роки міняє вже 3-й протез і зараз звикає до нього. Каже, спеціалісти тут вчать бігати заново. Спочатку, як став на протез, я думав, не буду ходити. А зараз вже я можу іноді бігати. Не так сильно, але можу бігати. Через стан здоров'я втратив ногу і дніпрянин Віталій. Тут під доглядом лікарів вже тиждень. Звикає до нової кінцівки. Розхожуся, я знаю, от неділю. От так, і то мене там жало, там подогнули, там терло. Ну, от це я на костелях, в принципі, вже так от хожу. Аби виготовити такий протез, треба чимало часу, зазначають спеціалісти. Спочатку роблять гіпсову форму, а потім за допомогою вакууму та полімерної композиції виготовляють протез. Після того, як проходить хімічна реакція, ця композиція твердить. Обов'язково все має відбуватися під вакуумом. Це у нас спеціальні вакуумні установки. І виходить твердий пластик. Це основа. Потім його підкручують для зручності. На весь процес щонайменше тиждень, у залежності від складності. Виготовлення протезно-ортопедичних виробів, які використовуємо ми на нашому підприємстві, застосовується напівфабрикати як вітчизняного виробництва, так і закордонного. На підприємстві виготовляють більш ніж 2000 протезів на рік. Середня ціна одного – приблизно 100 тисяч гривень. Для пацієнта це безоплатно. Усе державним коштом. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Казки з війни. Дитячий письменник, казкар Сергій Лоскотов записав відеоказку про жовте сонечко у білі цяточки. Головний антагоніст – невихований колорадський жук, який зруйнував плани мрійливого сонечка. Казку автор записав на прохання Національної бібліотеки України для дітей до Всеукраїнського тижня дитячого читання 2022. Сергій Лоскотов наразі на фронті. Жила була собі така маленька комашка, сонечко. Жовтенька. Не червона, а жовтенька. З крапочками такими беленькими. Ну, порхала собі там вона в блакитному небі. Щаслива-щаслива була така. І один раз сіла вона на лісточок. Щось замріялась. На цьому в мене все. Слідкуйте за актуальними новинами на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та рідних, не піддавайтесь паніці і пам'ятайте, перемога не за горами. Все буде Україна!